Слідство у справі Катерини Гандзюк незабаром буде завершене. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав генеральний прокурор України Юрій Луценко. Після того, як стало відомо, що 4 листопада чиновниця Херсонської міськради Катерина Гандзюк померла в Києві у лікарні, Луценко провів нараду з цього приводу. Згодом повідомив, що у ході слідства Нацполіції відбулося, зокрема, 367 допитів, 21 експертиза, перевірки на детекторі брехні. Встановлені виконавці та організатор постануть перед судом. Згідно з дописом Юрія Луценка, з метою встановлення замовника, підозрюваний в організації вбивства наприкінці жовтня переведений в ізолятор СБУ Києва. У зв'язку із смертю Катерини Гандзюк, яка була громадською активісткою, і 31 липня під час нападу була облита концентрованою сірчаною кислотою, висловив співчуття президент Петро Порошенко. Про це він заявив під час зустрічі з українською та кримсько-татарською громадами в Анталії в ході офіційного візиту до Туреччини. Я хочу зараз звернутися до правоохоронців. Було зроблено все можливе для того, щоб були знайдені вбивці, щоб вбивці були покарані, опинилися на лаві підсудних. І ми всі маємо об'єднати зусилля для того, щоб це відбулося. Спільно допомогти правоохоронним органам, допомогти поліції для того, щоб зло було покарано. За повідомленням Нацполіції, від 4 листопада кримінальне провадження за фактом нападу на Катерину Гандзюк розслідується як закінчений злочин за пунктами 4, 6, 11 і 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство, скоєне групою осіб з корисливих мотивів з особливою жорстокістю на замовлення. Акції пам'яті Катерини Гандзюк у неділю ввечері відбулися у різних містах України.